наше вітання. Скажіть, будь ласка, я одразу буду наїжджати на вас. Як ви могли зробити таке, що ви робили за Україну? Допустити це. Віталію Володимировичу, на жаль, дійсно, це сталося, тому що десь втратили увагу, тому що мешканці навіть встановлювали відеонагляд і якийсь час спостерігали, коли ця конфліктна ситуація розвивалася. Тому от те, що сталося, на жаль, сталося. Зараз те, що ми плануємо, ми хочемо тут поставити дуже професійний відеонагляд і надалі... Знаєте, що потрібно? Вже зроблено. Прокурора нема вже, він є. Надо привлекать к ответственности людей, которые здесь живут. Сармат и... Кажуть, відеонагляд ми будемо робити для тих, хто відповідальний і так далі. Я не хочу сказати, жодного відеонагляду не буде працювати, якщо ми тих винних людей не покараємо. Кращий нагляд кожен повинен знати. Якщо він порушив закон, він буде нести відповідальність. І інші будуть знати наступного разу, якщо взяти пилу і щось робити незаконне, робити дерев'я, вони будуть відповідати за це. Якщо цього не буде, відеонагляд будемо робити все, що завгодно, не буде працювати. У мене до вас велике прохання, як до прокурора міста Києва, на якого також велике сподівання. Нам потрібно зробити короткі сроки, висновки. І без покарання тих людей, хто відповідає за ці дії, ми не зможемо нічого зробити. Ви ставите оренду? Я в даному конкретному випадку. А конкретно ще можна? Давайте можу пояснити, що навіть і ця ситуація, вона не пройшла мимо працівників правоохоронних органів. Вже по даному випадку зареєстрована. Але скільки вона мимо проходила, вибачте? Зареєстроване кримінальне провадження. Більш того, провадження є десь і за березні місяці за фактом отруєння дерев. Да. І також ця земельна ділянка, наскільки мені відомо, ще в 2007 році передавалась в оренду з відповідними обов'язками щодо цільового використання цієї земельної ділянки. Зараз вже 2014 рік, вони не виконані, тому правоохоронним прокурором заявлено відповідний позов про розірвання договору оренди. Тому всі фактично заходи і правоохоронними органами вжити в повному році. Зараз буде завершена екологічна інспекція, встановлена суму збитків у зв'язку з спилом дерев. І отруєння дерев. І відповідно отруєння дерев вже встановлено, там близько 80 тисяч гривень. Вже факт такий є. Вже провадження є, слідчі займаються. Прокурор району теж поруч, він опікується цією проблемою, теж буде вживати всі необхідні заходи. Ми вирішимо це питання, я розумію, там, що воно болюче для мешканців цього району. Взагалі для... З общественністю, пожалуйста, поработайте, депутатами це все хорошо. А конкретно можна почути? Коли ще зробили от этот масив, я предоставлю, от дайте поручення, подойду до товариша району, я йому принесу от ці документи, щоб він лично почитав. Что вот это есть охранная зона отсюда, вот куда, и тут нельзя ничего строить. Тут только нужен быть парк и улучшение этого парка. И вот эти все мероприятия. Смотрите, это я знаю. Я представлю вам вот эти документы. Спасибо, спасибо большое. У меня до вас прохание. Дуже короткий срок. Деякі мешканці кажуть, ну, на жаль, так сталося. Минула влада зруйнувала довіру до прокуратури, до міліції і їх відповідальність. У мене прохання до вас, короткі сроки дати відповідь всім тим, тому що це дуже резонансно не тільки в цьому районі, це в місті Києві. Є справедливість чи ні? І це буде показова така лакмусовий папірець для всіх інших, хто захоче щось подібне робити. Я просив би вас короткі сроки, я не знаю, скільки там відведено до цього, як можна швидше прискорити, і люди повинні бути покарані. Мешканці позбавлені впливу на політику Києва. Будь ласка, візьміть до уваги. Проінформуємо, да, про вжиті заходи. Я думаю, що такого немає. Саме головне, що ми хочемо, от жителі мікрорайону, громада Києва, хочемо вам сказати,
чтобы вы все слышали, и прокурор города Киева, и Днепровского района, и милиция. Здесь происходит, просто сейчас, вот все знают о том, что происходит. МАФы строятся. Говорите концептуально, пожалуйста. Самовредувание ноль. Прокуратуры. Да мы все... все под крышей милиции. Вот поэтому нужно разобраться начать причины, людей. Почему это происходит. И если вы, Виталий Владимирович, это сделаете, это действительно будет показательно. И Киев, и вы же знаете, здесь этот парк, он как раз и есть. Честь. Вы знаете, как мы боролись, когда были срублены деревья, высаживали новые полностью. Я тогда, сегодня выделены деньги Киевсоветом на эту территорию, это парковая зона. И мое ключевое задание перед вами, перед жителями, не допустить, чтобы эти деревья были вырублены и здесь была застройка. Перед вашим приездом был убран Сармат. Вот этот перекресток весь был заставлен овощными ларьками. Здесь была канатная дорога при участии наших депутатов, которые говорили о том, что лучше это находиться. Поэтому, пожалуйста, Сармат хотелось, чтобы его больше не было здесь. Вот перед вашим приездом он появился. Исчезла Сармат. Сармат не имеет разрешений. Понимаете? И чтобы здесь разобраться, чтобы просто вот заморозить и все. Где? По всему городу. Просто что здесь? Вот мы подходили только что. Вот прямо сейчас. Вот смотрите, про эти сосны сказали, мы говорили. Виталий Владимирович, сосны, сказали. Виталий Владимирович, Задачу поставлю депутатам держать, наши.